Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Руслан. Мене звати Павло. І сьогодні у нас черговий ролик про те, як розібрати і відремонтувати певний інструмент. У нас на сервіс приїхав сучкоріз від Белоти 3580-75, а також телескопічний секатор, тобто секатор з подовжувачем RS180ZF3-5. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Стосовно Белоти. Сучкоріз є практично новий, ним майже не користувалися, але через те, що клієнт не виконував регулярну правку інструменту, а просто взяв його, як він є новий, і працював ним, ми отримали фактично на 2/3 леза досить серйозний дефект на ріжучій кромці, тобто вона загнулася. Банально через те, що інструмент не правився під час роботи, особливо під час початку роботи. Кромка загнулася і відповідно зараз це вимагає досить серйозної переточки інструменту. Маємо досить сильний поперечний люфт. Не знаю, через що він виник, тобто сучкоріз практично новий, але люфт дуже відчутний. Відповідно, теж розбираємо, чистимо і змащуємо, переточуємо і збираємо. Знімати леза з руків'я ми не будемо, руків'я тут фактично в новому стані. Цей вузол досить ненадійно з'єднаний на цих гвинтах, тому краще зайвий раз не розкручувати ці гвинти взагалі. Потім дуже важко знайти оці гвинти в наявності, а зірвати різьбу на них досить легко. Ну і телескопічний секатор оцей від ARS, він попрацював трошки більше, але за рахунок того, що він є хромований, тобто леза є хромовані, тут взагалі ніяких особливих дефектів я не бачу. Є поперечний люфт, теж досить відчутний. Лезо і контрлезо в абсолютно доброму стані. Їх достатньо буде легко поправити і цього буде достатньо. Помити, почистити, розібрати, прибрати оцей люфт і в принципі все. Цей інструмент є в абсолютно доброму стані. Хоча, видно, теж попрацював він досить відчутно. І що ж ми бачимо? На ARS все абсолютно в нормальному стані. Тільки промити, прочистити, трошечки поправити лезо, буквально ледь-ледь змастити і зібрати. Ну, настроїти, щоб воно правильно працювало без люфтів. З Белотою ситуація значно гірше. Сучкоріз є практично новий, тобто тут слідів тертя, роботи лезо об контрлезо практично немає, тобто є от ледь-ледь невелика потертість, тобто цей сучкоріз обрізав зовсім небагато, там може пару десятків гілок. І тим не менше є досить серйозний дефект на ріжучій кромці з двох причин. По-перше, сталь на Белоті не є дуже високої якості. Це не є професійний інструмент, він належить до напівпрофесійного рівня, він є відносно недорогий. По-друге, і це основна причина, загнулася ріжуча кромка тут. Фактично от звідси до цієї частини леза, тобто 2/3 леза, ріжуча кромка є загнута ось так. Загнулась вона через те, що почали працювати новим сучкорізом і абсолютно не правили його. Тобто виконали декілька зрізів, перевірте, яким чином виглядає ріжуча кромка. Якщо відбувається невеличке підгинання ріжучої кромки, візьміть правило, візьміть брусочок і поправте цю ріжучу кромку. Це відбувається абсолютно на всіх сучкорізах, байдуже якого виробника. Таке може відбутися, якщо ми новим сучкорізом з абсолютно новою гострою ріжучою кромкою починаємо різати дуже тверді гілки. Таке загинання може відбутися. Це не є великою мірою дефект саме виробника, це є великою мірою те, що ви не слідкуєте нормально за ріжучим інструментом. Ще раз повторюю, новий інструмент, взяли, трошечки ним попрацювали, перевіряємо, як працює ріжуча кромка. Якщо відбуваються ось такі загини, а ви бачите появу дефектів певних, краще зразу їх поправте. Ріжуча кромка вийде в нормальний робочий свій стан за декілька таких правок, і далі вона буде набагато довше і якісніше працювати, і вже таких дефектів повторюватись в подальшому не буде. Тепер чистимо, миємо, переточуємо це лезо і збираємо інструмент. Поки ми знімали інші відео, інструмент повернувся з майстерні. Спочатку ARS. ARS був розібраний, прочищений і підточене лезо. В усьому іншому цей інструмент є в абсолютно робочому стані і окрім настройки осьового вузла більше нічого і не потребував. З сучкорізом від Белоти була гірша ситуація. В нього лезо було досить серйозних заминах і зазубрених. Він був переточений і, як бачимо, якість заточки на досить високому рівні. Зараз ми з асистентом покажемо, як він ріже листочок. Знову ж таки, видно, що зріз акуратний цілком. Кривий він тільки через те, що кривизна леза в сучкоріз досить велика і листочок під час обрізки вигинається. Сучкоріз був добре змащений і настроєний. Я думаю, що він прослужить ще досить довго своєму власнику. Головне, щоб власник не намагався ним різати гілки більшого діаметру, ніж цей сучкоріз може. Якість заточки ви бачите самі.
Придбати сучкорізи, болота, а також інструмент від АРС ви можете в компанії Garden Tools Україна, в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!